Доброго вечора. На годиннику 20:30 ми розпочинаємо інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. На блокпосту при в'їзді до Хмельницького з боку Чернівецької області у водіїв вимірюють температуру. На час карантину отримати допомогу у стомат-поліклініках можна лише за наявності гострого болю. Великодній ярмарок цьогоріч у Хмельницькому через карантин вирішили не відміняти. За добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусної інфекції. Його лабораторно підтвердили у жителя Чемеровецького району, де відтепер 11 офіційно підтверджених випадків на COVID-19. Загалом, за останніми офіційними даними, станом на 15:00 в області 39 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них троє жителів області вже одужали, двоє померли. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації, керівник обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Роман Примуш. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 38 випадків COVID-19. Серед районів області, де вперше зафіксували COVID-19, це Городочина. Нагадаю, вчора коронавірус там лабораторно підтвердили у двох жителів району. Також випадки коронавірусу зафіксовані в обласному центрі – Хмельницькому, Чемеровецькому, Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Волочиському районах. В Україні за останню добу виявлено ще 397 випадків COVID-19. Вчора таких випадків було лабораторно підтверджено 392. За останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 16 квітня в Україні 4161 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 186 пацієнтів одужало, 116 випадків летальних. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, це дані Міністерства охорони здоров'я. За увесь час своєї роботи на блокпосту на в'їзді до Хмельницького з боку Чернівецької області лише в одного водія зафіксували підвищену температуру. Дільнича медсестра Леся Підгорна каже, чергує на всіх постах на в'їзді до Хмельницького періодично з дня їх запровадження. Додає, водіям чи пасажирам з підвищеною температурою згідно припису надає рекомендацію звернутися до лікарні, а їхні дані та номер телефону заносить до спеціального списку. Які ще процедури проходять водії на блокпостах на в'їзді до обласного центру та кого на них зупиняють, дізнавалася Світлана Поробок. На в'їздах у Хмельницький за чотирма напрямками встановлені блокпости. Їх встановили 30 березня і вони будуть діяти до кінця карантину. Зараз ми перебуваємо на блокпосту за напрямком Кам'янець-Подільський. Тут, як і на всіх блокпостах, чергують медики, військові та патрульна поліція. Їхнє чергування починається о 7 ранку і закінчується о 8 вечора. Після зупинки машини медик водію та пасажирам міряє температуру. Виміряємо температуру. Якщо повищена температура, ми записуємо. І тоді вже дають, залежно де пацієнт проживає. Вже по місцю проживання вже його наблюдають. Якщо висока температура, то вже лікар його з медсестрою наблюдають, ведуть. За всі чергування від 30 березня, розповідає медсестра, лише в одного водія була підвищена температура. Було з 37 чимось, то ми записали і подали ці списки. Ну, хмельницькі були. Правда, без декларації, але все одно за ними мають наблюдати. Медик чергує сьогодні з 7 ранку. На зміну на блокпоста, після зміни її довозять Хмельницький. За зміну на блокпості перевіряють від 1,5 до 3 сотень машин. За зміну зупиняємо близько 200-300 автомобілів, тільки з інших регіонів. Блокпости встановили для обмеження в'їзду хмельницьких жителів інших регіонів. Головна загроза, де в Хмельницькому може з'явитися вірус, скажімо так, масово, це тільки завезений, імпортований вірус. І ми зараз бачимо дуже велику кількість автомобілів, які їдуть з навколишніх сіл, хтось їде щось продати, стихійна торгівля починається, яку ми так само максимально зараз, скажімо, унеможливлюємо. Тому ми розуміємо, що нам його можуть привезти. І тому, аби захистити хмельничан, ми ставимо блокпости. Жодного водія-порушника за весь час свого патрулювання на блокпостах не було, розповідає старший сержант військової частини 3053 Анатолій Касьянов. Громадяни до цього ставляться нормально, і всі машини зупиняються, адекватно реагують на карантинні заходи в Хмельницькій області. Бувало, що люди їхали за кордоном, але якщо все нормально, ми їх пропускаємо.
Блокпости не можуть, скажімо, втримати людину чи не пустити її в місто, але блокпости будуть це обмежувати. І ми хочемо ще раз і ще раз звернутися до всіх тих, хто їздив в Хмельницький так, аби їздити, ні в якому разі цього не робити, ізолюватися, залишатися в своїх населених пунктах, так вберегти себе і так вберегти власних хмельничан. На блокпості розгорнутий намет, де можна перепочити та перекусити. Військові получаємо сухпаї, і там входить і чай, і кава є. Сухпайки за кошт міського бюджету отримують і медики на блокпостах. Та медична сестра Леся Підгорна каже, від 7 години ранку й до опівдня не перепочивала та кави не пила, бо машин багато. Ну, поки немає часу. Поки немає часу працюю. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Під час карантину отримати допомогу у стомат-поліклініках можна лише за наявності гострого болю. Приватні стоматологи не працюють. На прийом можна потрапити лише у державні стоматологічні клініки. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Медичний стоматологічний центр» Михайло Заєць. Хто саме в умовах карантину може записатися на прийом до стоматолога в Хмельницькому? І як це зробити? Дізнавалася Тетяна Ворожцова. Хмельничанин Олександр Торунов послугами державної стоматології, каже, користувався й до карантину. Нині, додає, прийшов на прийом через нестерпний біль. В кабінеті невідкладної допомоги, бо маю біль, зробили рентген, рентген-кабінет працює. А так, взагалі, то по місту, не знаю, кого знав стоматологів, майже всі не працюють. З записі ніяких проблем немає, прийшов. Навіть я, хоча я тут багато років вже лікуюсь, картку маю чи втратили, чи не було, виписав по нову картку, видали талончик, будь ласка, в порядку черзі проходимо, лікуємось. Під час карантину пацієнти можуть записатися на прийом до стоматології телефоном чи безпосередньо у реєстратурі. Зараз у поліклініці можна, як і раніше, отримати невідкладну допомогу одразу, каже медичний директор Хмельницького міського комунального підприємства «Медичний стоматологічний центр» Наталя Іванців. Людей достатньо, і ви самі можете бачити, постійно звертаються. Проблема, як кажуть, вона така є. Ми задоволені тим, що можемо допомогти, що можемо надати стоматологічну допомогу, так, оскільки знаємо, що багато приватних кабінетів не працюють. Ну, в середньому десь, напевно, приймаємо від 50 чоловік за день. Буває більше, буває 60. Потреба є, і вона себе оправдовує. Особливо такий час карантину, коли люди звертаються з гострою болю, це і немає більше куди звернутися. На час карантину заклад працює у дві зміни. Не працюють лікувальні та ортопедичні відділення, а лише ургентна допомога, каже виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Медичний стоматологічний центр» Михайло Заєць. Ми надаємо тільки ургентну, тобто невідкладну допомогу. Простіше сказати, це гостра біль. Щоб було зрозуміло, планова допомога стоматологічна на час карантину не надається. Графік роботи на час карантину закладу, ми працюємо з 8, у нас дві зміни, з 8 до 13, з 13 до 18. В вихідні і святкові дні ми працюємо з 9 до 16.00. Надається як терапевтична, так і хірургічна допомога. Директор Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки Микола Романів каже, у них від початку карантину пацієнтів стало менше. Більше людей, які добираються, у нас є багато, що і з сіл добираються, і з міст. Поліклініка працює, є три кабінети відкриті, це терапевтичне відділення, один кабінет відкритий, відкритий кабінет в хірургічному відділенні, відкритий кабінет ортопедичного відділення, якщо потрібно знімати короночки. Також у нас працює рентген-кабінет, який приймає людей при потребі. Поліклініка працює з 9 до 15.46 хвилин. Кожний день працює, субота-неділя також, і рентген також є кожен день, крім неділі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжимо інформаційний випуск. Великодній ярмарок цьогоріч у Хмельницькому через карантин вирішили не відміняти. Перенесли його в онлайн. Хмельницькі виробники представляють свою продукцію на спеціально створеному сайті ярмарку. Про це Суспільному розповів начальник Хмельницького міського управління культури і туризму Артем Ромасюков. Як саме діє Великодній ярмарок, дізнавалася наша знімальна група. На цьому місці уже вдруге проводять Великодній ярмарок. Цьогоріч буде представлено 20 хмельницьких виробників. Проте власну продукцію вони продаватимуть не на центральній вулиці Проскурівській, а в інтернеті.
Як розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков, великодній ярмарок перейшов в онлайн-режим і буде тривати протягом місяця. Онлайн-ярмарок відбудеться по 10 травня, буде відбуватися на сторінках Facebook та Instagram. Відповідно, сторінка так і буде називатися «Великодній ярмарок». Там є достатня кількість підписників, людей, які слідкують за цією сторінкою і перепощують цю сторінку. Тому, власне, там будуть відбуватися усі наші заходи, які пов'язані як із підприємцями і з торгівлею, так і культурно-мистецькі заходи. Як говорить начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька, ідея виникнення Великоднього ярмарку онлайн була на часі. Так як ця ідея виникла, скажімо так, швидко, і швидко її потрібно було реалізовувати. Тому насамперед ми запросили тих, хто були раніше зареєстровані для участі у живому ярмарку. Ми їм запропонували, чи як їм ця ідея. Ті, хто відгукнулися, звісно, відразу попали в цей ярмарок. Усю продукцію, котра є на Великодньому ярмарку, представляють виробники Хмельницького, додає Руслана Сідлецька. На ярмарку будуть представлені м'ясні, ковбасні вироби. Наші виробники будуть хлібобулочні, ну, звісно, паски, тому що це тематичне свято. Аби придбати необхідну продукцію, потрібно перейти за посиланням на сторінку певного виробника. Щодня ми робимо пости про різних учасників, описуємо, що представляє даний суб'єкт господарювання, яка у нього є наявна продукція. І в самому пості є вказані посилання на їхні сторінки у Facebook і Instagram, за якими можуть клієнти перейти і придбати необхідну продукцію. Директор приватного підприємства Олександр Будник на Великодньому ярмарку представляє хлібобулочні вироби, зокрема головного атрибута Великодня – паску. На Великодньому ринку ми виготовляємо торти, тістечка, здобу, торти на замовлення. Олександр Будник додає, карантин вплинув і на зовнішній вигляд паски. Ми змінили пакування нашої пасочки от з такого відкритого, звичайно, вже в умовах цієї ситуації на повне пакування. Що залишилось без змін, це, звичайно, здобна, класична рецептура тіста. Замовити або дізнатися умови доставки даної продукції Великоднього ярмарку можна у соціальній мережі на сторінках Фейсбуку чи Інстаграму, додає Олександр Будник. Замовити продукцію можна в соціальних мережах. Люди можуть задавати запитання, наші менеджери завжди дадуть відповідь про умови доставки, ціни, дату доставки, тобто це буде максимально зручно. Маленька паска – 10 гривень, середня – 15 і 0,5. Ось така пасочка у нас – 30 гривень. Майстриня із рукоділля Тетяна розповідає, що бере участь у Великодньому ярмарку вже другий рік поспіль. Ми торгували біля Шевченка. У нас був дерев'яний будиночок, де ми могли представити всі наші товари, і люди могли безпосередньо прийти, вибрати прикраси. Інтернет-магазин, який представляє Тетяна, пропонує різні великодні прикраси. Це, можливо, можуть бути оздоблені кошики, шита іграшка, кролики, курчатка, яєчка, писаночки, галуночки. Маса всього, аби свято відбулося. Майстриня додає, що і для рукодільниць знайдеться чимало декору на оздоблення власних виробів. Це і писаночки ті самі, і багато натурального декору, вербові гілочки, багато квітків весняних, які можна використати в прикрасі, наприклад, віночка. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Побачимось.